Привіт, Україно! Сьогодні в даному відео ми поговоримо про ось це поросятко. Поросятко це стоїть на МТЗ-82 для переднього ведучого мосту. Ну, загалом це підвісний підшипник, коротше кажучи, і муфта для пробуксовування цього ж переднього мосту, щоб не було перенавантаження на сам передній міст. Зняли ми його з трактора трошки раніше, провели розбірку його, зрозуміли, що нам треба зараз на даний момент, щоб його відремонтувати. Симптомами ж для ремонту, для підозри стало те, що почалася така зайва вібрація була по трактору, не дуже сильна така. В основному, навіть помітніше, з'явився зайвий звучок такий, якось чи скрежет, не скрежет, такий шум, не шум, ну, незрозуміло, як і що, де, не в залежності, на якій передачі, він з'являвся вище 20 км на годину. Навіть нейтраль, якщо вмикали, все рівно, все, що вище 20-ки, був цей шум. Ззовні, з вулиці, при візуальному огляді було ясно видно, навіть коли трактор проїжджає не дуже швидко, ясно видно, що... Юр, встав оцей хвостовик, надінь туди трошки, щоб було видніше. Що є зайвий люфт на цих всіх деталях, зараз покажемо саме де. От якщо брати за хвостовик, це у нас з цієї сторони у нас від роздатки йде, заходить в порося, і отож виходить вже на сам міст. Якщо його потіліпати, ось дивіться. Так, гайки, звісно, зараз ми ж зняли оцю піджимну, але з гаєчкою воно не набагато менше ходить. Ось бачите, як люфтить. І коли воно обертається, то тіліпає його зі сторони в сторону просто страх. І з цієї сторони, зараз, зараз сведусь, підожди, о. З цієї сторони, ось бачите, як вал ходить. Це у нас старі запчастини. Нові ми ж замовили, вже отримали, якби після розбирання. Нова запчастина у нас люфтить, ну, якби допуск є, правильно, там декілька соток, там чи скільки потрібно. І витягни. На цьому флянчику всередині діаметр в неї, о, отак видніше, ось абсолютно один. Якщо взяти, витягне цей старий. Витягуємо цей старий хвостовичок. Так званий, чи як його, ну, флянчик, то ми бачимо, о, ми бачимо, он, дивіться, кромка, яка є, і вона така овалоподібна, бачите, не по всій плоскості цієї втулочки. Тобто вибило місце, з'явився зайвий люфт, і від цього, якби, з'явилися ці проблемки всі. На самому валу, на цьому теж з'їдено не по всій плоскості, тобто, на новому валу у нас ось видно таке потовщення, якби ось. Отак буде краще. Ось так. А старий вал у нас теж овалоподібно його під'їло. І ну, немає навіть цих маслозгінних різьб, як бачите, тут є, а тут уже майже їх не видно. Навіть те, що він грязний там, але тим не менш факт залишається фактом. Значить, що ми робимо? Розбираємо зараз його, почистимо, помиємо, там витримо, зробимо все як треба і будемо збирати докупи. Всередині у нас замість тада або тап, як взагалі повинно бути, у нас тут солідол звичайний, вже на протязі 10 років. Чому так? Тому що тут, як у деяких моделях, кейсах, формал там, чи які вони там, ну, на 110 коней, немає сапуна. І знову у нас в перший рік експлуатації, у нас сальники ми поміняли по один чи два рази, да, от щось ми гралися знову, як трактор був. Ну, буквально там день поробиш, уже сальник прямо видавлюється. Не стали тут хімічити, ні сапунів, там нічого. Психонули, розібрали, подивилися конструкцію, напхнули солідолу і забули. І декілька років назад, правда, ці підшипники міняли отут, на оцих втулках, на оцій самій муфті, яка витягнеться, зараз покажеться. Було діло, міняли. Але, тим не менш, стосовно змазки, оце все діло викинули, все, забили солідолом і, можна сказати, там підшприцовується. Буквально весною там 2-3 качка, і осінню 2-3 качка, і все, і на тому, і все. До слова, оцей вал, і оця втулочка, оця муфта так звана,
вона працює і провертається один в одному, ось так ось. Це ж зроблено для запобігання, ну, проворачування цього всього діла. Вона, виходить, проворачується тільки тоді, коли у нас буксує оця муфта. Ось тут же ж набір таких дисків є, шестереночок, витягни оту стару, щоб покажу заодно. Ось така система, ось тут між ними шайби стоять, ось вони проворачуються, ось дивіться, ось бачите? Як замок, коротше кажучи. Флянчиком з цієї сторони гаєчки ми піджимаємо з зусиллям, яке потрібно, і замикаємо це все діло, і воно буде працювати. І, по ідеї, буксувати тоді, коли зусилля, ну, опір, як то кажуть, переднього мосту, десь ми там вперлися, чи навантаження велике, і воно буде пробуксовувати. Але, ну, в частності, саме ми експлуатуємо трактор в таких умовах, що нам, ну, нема такого нічого, щоб там боятися. Ну, хіба що якби передній мост заклинить, ну, він якщо заклинить, то там весело буде всім, якби там вже по барабану на ці муфти буде взагалі, якби тут ситуація буде в іншому. Тож бо, оця штука, вона проворачується одне в одному, тоді, коли буксує муфта. Чого його так вибило? Ну, може, динамічні, які перенавантажені, якби вверх-вниз ліпає, бо все-таки виїло, виходить, не по колу ж виробітка у нас, а тільки з однієї сторони. Тому, може, якось в одну сторону там більше десь щось тягнуло, чи бой його знає. Ну, в принципі, за 10 років експлуатації, я думаю, це нічого страшного в цьому немає, щоб замінити оці дві запчастини. Ну, а там далі вже час експлуатації, ну, покаже подальшому, що там з ним далі буде. Отже, розберемо це все діло, зараз по карданчикам пройдемося. У нас тут теж це ще заводська стоїть, бо чорного кольору, по-моєму, це ще знову була. Вона, ну, чуть-чуть десь там таке люфтить, якби, ну, ми її чіпати, звісно, не будемо. Всі інші, ті, що міняні, теж все нормально, пошприцюється і ще походить, як то кажуть, по факту. І починаємо зворотнє складання. Зараз Юра цим займається. Та може, Юр, можеш не, там прям шайбу мощну отак, от, знаєш? Так, коротше. Ну, з одної сторони. Ні, ну легше, ну, щоб пальці не загнав тебе там, бо що вони ж. Отже, спочатку наставиться так стояло. Знову так ми її, звісно, і збираємо. Втулка широченька така, просто якби паразитна. Потім шайба товстенька з внутрішнім кріпленням на шліцеву оцю. Навал. І потім через одну вставляються між ними отакі от оці наші робочі оці шайби з зубками, чи як їх там грець правильно назвати, то вже таке не сильно важливо. Через одну збираєте, як диск щеплення, коротше кажучи. І це все у нас закінчується ось таким чином. Перед встановленням, перед вставлянням її в оцю муфту, оцієї всієї системи, більш-менш ми виставляємо в одну лінію всі зуби, оці, щоб вони були як замок кодовий, коротше кажучи. І потім вже будемо вставляти. Ну, спочатку ми заб'ємо, Юр, спочатку цим солідольчиком треба забити корпус. Ну, то зараз заб'ємо. З маски, так. І вставити оцю ж корпус цієї муфти самої. А потім вже тикати оце. Да підожди. Начало ж це ж вал треба впихати. Оце ж виставляй, можеш солідольчиком їх промазати, поняв? Ну, чи вони не ходять? Легко не ходять, ні? Ну. Та ні. Ну все, все. От тоді виставляй і бери оце, пхни з цієї сторони. Ну, лучше якось його стоячи, знаєш, ну, держати в одній руці порося саме, а в другій, ну, щоб ти бачив. Коротше, тобі треба, або на бочку давай положи його. А його отсюди ж напхну. Ти що? Ну, я міду отсюди. Да, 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 ну да, знизу. Ну, от на бочку положи, щоб ти бачив ці шліци, примерно. Поняв? Ну там, в принципі, нічого складного такого. Ну, буває повезет, буває не везет. Бачиш? Так, бачу. Ну, не входить. Ну так оно, тому що криво стоять, що не бачиш? Рівняй нормально. Ну, примерно, а потім там туди-сюди должно воно залазить, ну, в принципі. Ми ж та втулку не міняли, вали ж поміняли, вали не при чому. О, пішло, так? Да? Ну ти ж не прокручуй, не шатай, бо ти зараз ж не попадеш. Чого, не попаду? Звісно, не попадеш. Угу. Все. Витягуй. Ні-ні-ні-ні-ні, так не пойдет.
Ні, Юра, картошку так тобі не дасть. Не дасть? Ні. На, держи. А куди я буду держати? А сейчас? Ну так що ти принцип показав? Ну, отак, навіть не на, отак от дивишся, не треба вверх-вниз. От рівненько став їх. Во, а ну, де. Дай повиділуватися на камеру. Так, ну. Тихо. Це зараза, останній. Ось, о, все. Отак. А ти ж коли вверх не знаєш, отак, мені кажеш, не треба, сам сюди. Не треба, ну так, то треба ж повиятати. Тепер оцю, да, фігню. Підожди, так, у нас тут, виходить, а, ну, тут, в принципі, да, ти рівняй просто, щоб воно влі... Етого, солідольчика надаю. Чи всередину намазати, чи на сам вал, щоб смазка була трохи. Постоянно, бо це ж без масла там этот. Ну і снаружи можеш теж мазнути, я знаю. Ну і шліци там і этот. Хорош, всередину хватить там трохи. Снаружи тепер, зверху там. Щоб була там вона постоянно. І по кольцу по тому теж по резину. Ну тут воно по барабану якби вставляється. Та все. Вийшло? Угу. Все, а тепер этот. Шайбу ото і флянець. Ну, сюди. О, ось все, до речі, ну, поки Юра там дивиться. Зараз ведусь. Ось. Люфта майже нема. Так це ще і это, не стоїть флянець і не зажата гайка, якби вже люфтика, можна сказати, немає. Там плотно, бо кольцо ж. Та все, наверное. Пежди, давай подивимося зазор. Пежди, хотів показати же ще зазорчик. Ну, це наші, якби, не рекомендації. Не, шайбу просто зняти. Не рекомендації, просто як у нас, ми її вже розбирали пару разів. Держи. Все, стоп. Тут же ж, виходить, у нас який принцип. Оця гайка на цьому швалу, це і є, якби, зусилля ж нашої муфти, з яким вона буде тримати від пробуксовування. І зазор... Відстань від кінця різьби, якби, до цієї шліцевої цього флянчика, у нас тут міліметрів зо 5-6 приблизно, да? Ну, глянь, всередину, он, бачиш, шліци торчать. Десь 5-6 міліметрів. В принципі, товщина шайби, можливо, навіть трошки більше. Оце у нас отакий запас для регулювань, це я до чого сказав. От, в принципі, якби, не більше, не менше. Встав, нормально. А гайка де? Ми її не витирали, по-моєму, треба витерти її зразу. Гаєчку ми зараз... А? Ні, гровера тут нема нічого, тут штопор просто треба би новий взяти, поміряти нормальний. Ми її зараз тут просто наживляємо, а потім вже при встановленні покажемо вам, як ми регулюємо передок. Встановлення майже завершене, зараз розповім, ну, як ми це робимо, а ви вже дивіться, як вам треба. В принципі, можу сказати, що нормальний варіант, не перший раз вже його знімаємо. І працювало все нормально. Отже, ставимо спочатку порося на своє місце, там на три болта кріплення і два направляючих там стоять. Потім прикручуємо кардан, який йде у нас від переднього мосту до поросятки, сюди, в цю сторону. Тут у нас трошки обзорності, зараз заважається плита під снігову лопату, але це все пусте. І ставимо кардан. Кардани перед зйомом ми міточки ставимо, коротше, щоб ставити їх так само, як знімали. Тобто тут на флянцах, ось знизу бачите, якраз, Юра, ну, передержи, ще вище. Отак держи. Ось, раз, два, три зубильця міточка. І тут мітки стоять з цієї сторони. Ну, їх просто не видно, якби світла малувато, але на око все видно. Тут. І так само і на поросяті ставимо, і ставимо там з роздаточної коробки. Можете, звісно, сказати, що який зиск від того, від поросяти, бо ви ж знімали, ставили нові запчастини. Ми робимо це як? Ми ж знаємо, що ми мітили якби старі запчастини на поросяті і точно таким же чином зібрали і потім нові запчастини поставивши. Ну, у нас той флянець старий залишився, а цей флянець новий під кардан. Тобто ми їх симетрично, ми їх поставили так само, як стояли і старі. Запчастина у нас поміняна тільки з цієї сторони. Ну, я думаю, буде все нормально. На роздатки ж там воно все, мітка одна стояла там,
так воно і залишилося. І цей флянчик старенький з цієї сторони, що виходить з роздатки, теж він у нас старий. Для зручності встановлення ми, виходить, встановлюємо цей кардан, прикручуємо до роздатки ось цей. Для зручності встановлення взагалі для прокрутки ми використовуємо донкратик, піддонкрачуємо, диференціал спрацьовує, і нам легко прокрутити, щоб ставити болти, пережати болти. Це все дуже спрощує роботу. По затягуванню самої цієї муфти, як ми це все робимо. Значить, ясна справа, що динамометричний ключ потрібно по закону, якби, да, по правилам, але ну ми ж правила для того, щоб їх порушувати, то ми їх і порушуємо. Зазвичай це у нас береться ключик на 27, отакий от накидний, який Юра брав. Візьми, надінь, зараз покажемо. Ти вже затягнув, як треба, приймі. Да, ну, по диркам є. Yeah. Значить, ну, він уже, в принципі, Юра відрегулював, як треба, більш-менш ось отвір. Бачите, для штопора стирчить, якби. Але як ми це робимо? Значить, ставимо, затягуємо це все діло цим ключом. Надівай ключ. І поки у нас буде за гайку, ми от затягуємо до того моменту, поки у нас муфта буде вже від того, що ми давимо ключем на гайку, на оцей центральний вал, буде у нас, покажи, передок рухатися, смикатися. В принципі, зазвичай цього цілком достатньо на наші навантаження. Все, можеш штопори. Цілком достатньо на наші навантаження, які він у нас переносить. Ну, якби нічого надприроднього ми йому там не даємо рвати. У нас швидше починають пробуксовувати колеса, якби, ніж щось стається інше. Там кардани перериває, все. Звісно, спеціалісти можуть зараз великі написати, що це все неправильно, це там рветься. Ну, хлопці, у нас за 10 років нічого з таким способом не порвалося. У нас знову було там недотягнуто, і муфта ця просто задовбала, якщо чесно. Тому якби ми на це все діло плюнули і робимо так, як нам треба, і воно нормально працює. Я нікого не заставляю робити так само. Будь ласка, кожен як хоче, так і може робити собі, але я показую так, як ми робимо. І це працює. І нічого страшного не стається. Після затягування гаєчки, як вам потрібно, ми штопоримо, Юра зараз штопорить гайку ту затягувальну, регулюючу, щоб вона не відкрутилася, там вже отвори є. І знову донкратом ми припіднімемо це праве колесо, щоб нам прокручувати по потрібності флянсиці, щоб вони зійшлися, щоб зручно було болти і закручувати, і вставляти в отвори, в кріплення і все інше. Єдине, що у нас ще по... Отам спереду на флянцах між карданом і флянцем той, що виходить з переднього мосту, із роздаточної коробки, так само на флянці з кардану і з роздаточної коробки, у нас там прокладки стоять. Тоненькі з параніту, звичайні. Для чого? Для того, що по різьбі, там же ж гайки стоять на оцих флянчиках, по принципу, в принципі, як на поросяті, тільки вони не підтягуються. І по ним, по різьбі, трошки йде мастило, по-любому проходить. І щоб цього діла не було, щоб не капало там на швах, отут ось, виходить, зараз покажу поближче. Ось тут, в цьому місці, ми прокладочку з параніту тоненьку поставили, і все, і забули про це все діло. Так що, якось так. Кардани пошприцували, порося нашприцували солідольчиком, повненько все, там покатаємося, через деякий час ми ще додамо, ну, тобто, так, по такій теорії, якби, тематиці працюємо, там підшипники звичайні, якби, нічого страшного там не станеться, так що, отакі справи. Дякую за перегляд, якщо відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписку на канал, коментар, ну, і до зустрічі в нових відео.